Сьогодні наш ворог підступно почав обстріли центру міста Харкова та жилих масивів із систем Граду, а також крилатих ракет. Если ты снимаешь круг. Після такого Росія – це держава-терорист. Очевидно, і має бути офіційно. И дальше еще сейчас будут, она стоит. И будет падать, не дай бог, прямо на наш дом. У нас есть, знаете, желание, чтобы наши дети жили. Мне кажется, что это честно. Вчора 16 дітей загинуло. І знов президент Путін скаже, що це якась там операція, і ми б'ємо по військовій інфраструктурі, де наші діти, на яких вони військових заводах працюють, на яких ракетах вони, може вони в танках їздять. 16 дітей ти вбив.